Як змінилось їхнє життя після об'єднання? Саме це демонструють кожна із 12 учасниць фестивалю громад. Вони вже близько 2 років беруть участь у програмі «USAID Добре». З різних куточків області з'їхались поділитися своїми результатами і напрацюваннями, поспілкуватись та щось запозичити у сусідів. Ми підготували презентацію про нашу об'єднану територіальну громаду, підготували виставку позашкільного закладу наших вихованців, а також про інфраструктуру, яка є на території нашої територіальної громади. Море задоволення, все цікаво, море вражень. Взагалі, варто проводити такі заходи, щоб люди мали можливість більше об'єднуватися, більше спілкуватися, обмінюватися досвідом. На слідуючий рік нашому місту річниця, 870 років з дня його заснування, тому ми хочемо також виготовити собі цілий ряд продукцій. Ми бачили у Теребовлі цікава сувенірна продукція, тарілки, чашки з зображенням, з логотипами, які слугують хорошим промоційним матеріалом. Кожна громада привезла сюди презентацію своєї громади, а також презентує ті унікальні заходи і ті унікальні інструменти участі громадян, які у них працюють. Ми тут зібралися обмінятися досвідом, краще познайомитися, а також поговорити про виклики, які все ще стоять перед громадами, і спільно знайти рішення, як поліпшити взаємодію влади і громадськості, щоб це було не бутафорно, а щоб була довіра, щоб була співпраця і щоб в громадах було жити комфортно. Прийняла фестиваль заводська громада, що на Чортківщині. Аби вибороти це право, довелось позмагатись. Західноукраїнський ресурсний центр оголосив конкурс на прийняття, на розташування, можна сказати, такого фестивалю саме на території тієї чи іншої громади. Там була проєктна заявка, яку треба було заповнити, і, очевидно, у нас дуже було велике бажання для того, щоб все ж таки прийняти гостей на території своєї громади, і ми взяли участь і виграли. Приємно, коли на територію приїжджають ті громади, твої колеги, та, з якими ти постійно зустрічаєшся, і це надає, наприклад, такого якогось стимулу до кращої роботи та надихає. Учасникам фестивалю громад розповіли про спільну роботу заради розвитку, прозоре місцеве врядування. Тут також обговорили виклики, що стоять на шляху розвитку громад, та окреслили варіанти вирішення актуальних для місцевих жителів питань. Також учасники фестивалю змагались між собою у командах та брали участь у майстер-класах. У нас заплановані різні такі, скажімо, оригінальні речі, як то складання цукрової карти громади. Ну, це така діяльність спрямована на активізацію громад, на їх об'єднання, на таку спільну якусь активність. Підготовка до сьогоднішнього заходу таким була для нас маленьким якби підсумком того, що ми змогли зробити в рамках проекту «Добре». Ми для себе також ніби підвели таку маленьку риску, подивилися, в яких проектах ми брали участь, чим ми займалися, як ми співпрацювали з нашою громадськістю, з молодь і оцінили всі свої здобутки, які на сьогоднішній день вже є чимало. Завдяки проекту у нас втілено цілий ряд проектів. Організатором фестивалю виступив Західноукраїнський ресурсний центр, який є регіональним партнером програми «USAID Добре» у Тернопільській області.